Звук пишеться нас, добре. Приємно брати інтерв'ю. Це взагалі інформація, яку він сказав, для службового користування, тобто не треба її нікуди викладати. Звісно. Розкажіть, як цей збір проходив, якщо дивитись на нього зі сторони військової частини? Що довелось зробити, як багато часу все зайняло? Коли ми стали приростати по автомобільній техніці, з'явилося дуже багато потреб з ремонту. Постійно технік роти просив мене щось купити, щось то. Десь ми ремонтувалися на сторонніх майстернях. Ну і прийшли до того, що треба сформувати якийсь банк інструменту, обладнання для того, щоб невеликий ремонт робити самотужки. Я звернувся до своїх колишніх колег, спитав, як це робиться. А вони пояснили мені, що потрібен запит від військової частини офіційний. Ми підготували його. Благодійний фонд «Твій крок» зробив збір на потреби нашої військової частини, і по закінченню збору ми отримали інструмент, зайняло до 2 місяців часу. Все це. До 2 місяців. Тобто ні з чим складним я в процесі не стикнувся. Круто. Розкажіть ще зайвий раз, що це за інструмент, який вдалося зараз отримати? Ну, ми просили компресорне обладнання для того, щоб забезпечити роботу шиномонтажа, пневмоінструменту. Просили слісарний інструмент, просили додатковий інструмент для шиномонтажу і для ремонту ходової частини.